безпека пацієнта та гарантія результату – найважливіші показники надійності медичної установи. ІСІДА – єдина приватна клініка України, що має міжнародний сертифікат якості, відповідний нормам ISO 9001. За цими нормами працює уся світова медицина. Натомість в Україні сертифікація – справа добровільна. У клініці ІСІДА розповідають, свій міжнародний сертифікат отримали 2006 року. Відтоді щорічно міжнародні незалежні експерти здійснюють аудиторську перевірку клініки. Сертифікація по ISO – єдиний міжнародний стандарт, затверджений в Європі. ІСІДА – це перша українська клініка, яка сертифікована за таким стандартом. Я знайомий із цим центром вже майже 5 років. Можу сказати, навряд чи ви знайдете у Німеччині або Швейцарії кращу клініку, ніж ІСІДА. Лікарські помилки, невірний діагноз, документальна плутанина. У лікарні, що працює за міжнародним стандартом, такі недоліки виключені на 100%. Уся справа в особливій схемі роботи, за якою усі дії медичного персоналу закладу записують у спеціальні протоколи. Всі наші процедури, всі наші маніпуляції ізложені на бумагах, з якими може ознайомитися навіть наш пацієнт. Для пацієнта це однозначно гарантоване отримання желаємого результату. Акушерсько-гінекологічна клініка ІСІДА сьогодні – це масштабний комплекс, де пропонують близько 500 медичних процедур, починаючи від лікування безпліддя, завершуючи патронажем новонароджених. За 18 років у клініці з'явилося понад 4 тисячі здорових немовлят. Пацієнтами клініки є жінки із 32 країн світу.